Вітаю, шановні друзі. Мабуть, трохи буде бити вітер мені у мікрофон, але я нічого не можу зробити. Я у Вільнюсі. Я збігла з готелю і зараз я буду годину ходити. І я б хотіла показати вам те, що бачу сама. Я не ведаю гэтых мест, на жаль, але я спробую показати нешта цікаве. Погулькаємося разом. Я зараз пройшлась трохи по магазинах, тому що мені треба було придбати сім-карту. Анжеліка, вітаю. Вільнюс, вітаю. Тут холодно, насправді. Сьогодні у мене вже замерзли руки, але це не такий повод покинути все. Я віншую вас сьогодні День білоруської мови. Мені вельми приємно, тому що я вельми люблю зараз розмовляти з цією мовою. Вона вельми пригожа. І я б хотіла, щоб усі білоруси розмовляли білоруською мовою. Але, на жаль, мені здається, це немагчыма пакуль. Але ми стараємося зробити все магчымае. Світлофори цікаві, яны тройныя, бачите. Ідем. Додайте, калі ласка, гук, як ён. Нормально, ненормально, це сильно б'є вам вітер. Алексей, вітаю. Ми у Вільнюсі, ми гуляємо. Я не ведаю, куди я йду, я таки гультаю засяду, я просто йду. Коли я знаходжуся в якій-небудь країні, я просто йду, куди бачать очі мої. І мені цікаво. І сьогодні я буду ділитися з вами те, що я бачу. Ми просто гуляємо по городі. Мені немає мети десь зайти, але потім я з'їжджу увечері, напевно, сьогодні буду стрім проводити. Ми поїдемо на місце поховання Костя Каліновського. Сьогодні-завтра погляжу. Ось, і мені здається, так само буде цікава така прогулочка наша. Трохи погультатничаємо. Напишіть, коли ласка, чи бачите, тому що сонечко мені у очки, і я насправді не бачу, що я здимаю, і я себе, звичайно, не чую. Связь клёва. Глядите, по-перше, я ж ехала сегодня зранку, о 5 ранку я прочнулась, потому что мне о 7, половине 8 ішов мой поезд. Поезд, насправді. Нам озвучили, что это бизнес. Не ведаю, це бізнес на поезд клас. Ось, і ніяких у мене не було проблем ні з кордоном, я пройшла його вельми цудовно, спокійно. Єдине, що мене затримали у метро Менським, я здавала свій багаж на ленту. Цікаво було. Пробачте, вітер, мабуть, у мікрофон, тому що, тут я зараз, бачите, таке місце пригоже. Іду, і мені вітер просто б'є. Мені здається, він б'є так само і у мікрофон, але, це таке технічне питання. Нічого не зроблю. Так ось я їхала вельми спокійно, кордон спокійно пройшла, і паспортний контроль. І що саме цікаве, я не знаю, як у вас, але у Вільнюсі я розмовляю ангельською мовою, російською вони не сприймають, ось литовською я не ведаю, і білоруською, українською, яна так само на мене так трохи, показують рукою, що трошки ведаємо, але не розуміємо. Тому, хто планує, я з свого боку кажу, хто планує приїхати, такі базові речі ангельської мови треба ведати, тому що, ось я зараз заходила у краму, мені треба було зробити собі сім-карту, тому що, роумінг вельми коштує великі гроші, тому я вирішила, що я собі зроблю сімку і не буду дурити голову. І плюс я ще планую приїхати, тому я відаю, що на мені буде треба. Ось, і так, ангельською мовою я пояснила, що I need сім-карти. Це давно мені зрозумів. Він каже, з якою метою? Я кажу, I'm a streamer. Він такий, окей. І, каже, що він за 3 євро продав мені 8 гігов карту. І я ось зараз її
так само юзаю, гляжу, як яна буде себе поводити. Ось. Гук добрий, дякую. Анечка, бачу тебе. Ось. Я далеко не пойду, тому що, ну, насправді, я мап себе загрузила, але я боюсь, що я такий гуляка, що я можу і десь просто пропасть. А мені треба повернутися, тому що у мене починається курс. І, ну, я на едукацію сюди приїхала, а не просто таскатися по городі, тому мені треба повернутися буде. Тому трошки побуду з вами. А ввечері, коли все буде добре, мій вельми такий чудовний сябр познайомив мене з одною дівчиною, вона сама з Вільнюса, і, мабуть, отримається заробити. Пробачте, мабуть, гуки, я не вимкнула ні Viber, ні Telegram, тому що мені постійно пишуть, і я просто, ну, зараз треба глядіти, що з Білорусі, які новини поступають, тому пробачте, мабуть, буде трохи блямкати у вуха. Артур. Вітаю, український крем. Крем, так, дуже болить, але будемо щось з цим робити. Так, я нагадую, я у Вільнюсі. Я просто хожу, поки ніяких там таких, ну, мабуть, із історичних подій я вам не розповіду, тому що я вогуле їх не ведаю. Але мій сябр мене познайомив з дівчинкою, і вона, мабуть, у її отримається сьогодні со мною зустрітися, і ми зробимо таку невеличку екскурсію. Вельми холодно, вітер, капець. А у Києва поїду. У Києві має бути около 11 градусів тепла, і тому я з зими, амаль у весну, і мені насправді валіза моя, і він такий тяжкий, що капець. Я його ледь тягну, тому що, ну, речі і вопратка різна, багато зими і багато таких уже не вельми теплих речей, тому я вас бачу. Я йду на зелений. О, я йду на красний, слухайте, балда. Я ж не бачила. Ось так порушують білоруські дівчини. Я з вами зустрілась, побачила зелений світ і пішла на червоний. Балда. Слухайте, мене чуть не збили. Ой, все. Цікаво, це була б страховка або ні. Але, ну, я гэтага... я ад гэтага отвыкла. У нас нема таких подвоеных світлофорів. Я не пам'ятаю, каб яны былі такія. Бачите, я пішла на червоний, а побачила зелений, другий горів. Ну, коротше кажучи, тільки що без Алены чуть не застались. Такая трошки я балда, конечно. Не треба так робити. Так, ми де? Я по-литовски читать не вмію, одразу кажу, тому що там такі заморочені букви. Я поки знайшла магазин, у який можна сімку собі купити. Ну, слухайте, гэта квест насправді, тому що, ну, мову ж не розумію, ангельської нема. І, коротше кажучи, я чекаю, коли клієнт проїде. Я, бачите, я ж ведаю, що мене можуть збити. Я вже ведаю. Смаколики? Солоденьке везу. Я з Мінська не брала шоколад, тому що я не поспіла насправді купити нічого, ні Альонки, нічого не купила з Білорусі, тому, ну, буду робити вигляд такий, що я, типа, хотіла зробити такий подвоєний подарунок. Типа, частина білоруська, частина литовська, тому так, буду шукати краму потім за смаколиками, тому що, ну, нечто треба покласти у подарунки. Щиро дякую вам. Ярослав. Щиро дякую. Ось, я десь йду. Я кажу, я сьогодні не історична подія, гэта ўвечары будзе. Я, на жаль, не ведаю гісторыю вось гэтага месца, тому, ну, вы мне уже прабачыце такое. Я бачу прыгожы сцяг, зараз покажу. Бачу пагоню знаёмую, калі не памыляюся. І, караце, кажаце, дзесьці іду нейкія вуліцы.
Что это такое? Финансы? Министерство финансов, 100 пудов. Ну то так, тут зрозуміло. Казахстан, дякую щиро. Белорусско-украинского походження так само з вами. О, глядите, слухайте, ну вот вольные люди, разумеете, взяли стяг себе на балкон, прицепили, альбо гэта амбасада, мабуть, нейкая, я не ведаю просто. Не, ну просто ось стяг, і зараз я ближе подойду. Это ж не амбасада, звичайно, слухайте, будинок, нічого їм такого, ну, великолепний там. А, зараз розкажу про будинки. Ось бачите, стяги, литовский стяг и погонька. Все як має бути. Символика. Усі показують, ніхто не соромиться. Ось цікаво. А, ні, є короткий номер. Глядите, я поглядела таксі, побачила гэты длиннючий номер і думаю собі, блін, як гэта визвати таке таксі? Насправді. У Вільнюсі по-русски розуміють, головне по-литовськи привітатися. Лабас Рідас. О, дякую щиро, Олексій. Лабад'єна. Лабас Вакарис. О, щиро дякую. Мені б записати гэта. Я потім перегляджу чат, обов'язково собі запишу, тому що, ну, насправді, коли я знаходжусь у якій-небудь країні, мені вельми подобається їх мова, тому що ти вивчаєш, ну, ще наверх собі мову кидаєш. І, ну, приємно, насправді, коли ти турист, і ти, ну, трохи розумієш, як люди до тебе звертаються. Ну, поколи я ангельською своєю, якою вмію розмовляю, але вони мене розуміють, все добре. Ось, і буду використовувати нові слова, які мені сьогодні додали. Щиро дякую. У вас тепло, у нас морози? Ні, тут не тепло. Зовсім не тепло, я замерзла, уже замерзла, але, ну, я не хочу покидати стрім, тому що мені і так часу вельми мало, а я хотіла б і сама походити, і вам показати. Ой, слухайте, зеленый горить, а я стою, но я ще не звикла до світлофорів, їх 3, а я звикла, що їх 2. Тому я така трошки покуліше. Я десь іду, я не ведаю ідеї, але зараз пройдемо. Я бачу пляцовка. А, вельми цікаво, сьогодні бачила діток гулькають з ими. Іде некалькі людей, дорослих. Гэтыя малышы, мы зараз да іх падыдзем, але я буду іх так, ну, трошки збоку здымаць, тому што, ну, нельга дзяцей здымаць. Ось, але цікава, яны у такіх жылетах вельмі яскравых, ось, мабуть, бачыце, зялёныя. І гэтых малышэй, слухайце, ну, такой ланцужок. І яны за гэты ланцужок трымаюцца і іх вядуць. Так цікава, я кажу, каб нашых дзяцей ось так вот з нашымі дзеткамі гулялись, і гэтыя малышы, видите, яны як квочка, за ёй цыпляткі ідуць. Так прыгожа сёння было, я просто з насалодай глядзела за всім гэтым, як малышы гуляюць. Ось такія жылеты у іх яркія малышей. Ну, насправді тут уже не побачить дзіцёнка вельмі складана, насправді, мне здаецца. Ось не буду ближе підходити до їх, мені здається, ви бачите. Так, коментарі ваші читаю, але насправді сьогодні ко мені у вочки, тому трохи так мені складаненько в цьому сенсі. Да, ну, зайшла некий парк, я так розумію, тут дітки гулькаються. І літні люди гуляють. А, і ще я не взяла з собою пауербанк, тому мені здається, мені зараз здохне просто телефон, тому що вельми холодно. Ну, нічого, я повернуся потім. Мой вечір. Мені здається, тут пляцовка. Такий стяг. Погонька наша, родная. Де я її ще побачу? Конечно, у Литві. Так, сябры, я не ведаю. У меня, мабуть, здыхае телефон. Ну, гэта не страшно. Здохне, здохне. Так, куди ми йдемо? Ну, насправді, мені треба повертатися, тому що мені часу не вельми багато. Ми зараз обійдемо. Я прикладно ведаю, як мені йти обратно, і тому ми зараз трошки прогуляємося тут. Те, що відбувається в Білорусі, мені вельми не подобається. Зараз я бачу, що російці ляпи свої розкрили на Білорусі, не почали вже інформаційно. Ну, гэта чакалі, насправді, але
Разумеется, гэта непрыемна, калі ты бачыш гэта, ну, яно адбываецца насправді з табой. Поносит твою краіну, поносит твой народ. Тебе обзываюць, тому што ты патрыёт сваёй краіны. Ну, короче кажучы, наступы пачаліся. Я іх ужо адчуваю, я іх чытаю, я іх бачу. Яны нас яшчэ так адкровенна, як украінцаў, канешне, не юзаюць, але ўсё, мне здаецца, папераду. Не хацелось бы, канешне. Але, ну, як будзе? Пабачым. Такі цікава, я нават не ведаю, што гэта такое. Яны нібыта з пластика некага зроблены, купола. А, ну кафешка, я так разумею. Так, кафешка. Ну, слухайте, цікаво. Я заўсёды кажу, я як обезьянка з пальму спусцілася ў горад. І мне паказваюць. Капец. Ну, нічого.